А 8 квітня у Києві стартує всеукраїнський фестиваль писанок. Організатори обіцяють зібрати 585 великодніх атрибутів з усіх куточків України. Участь у конкурсі бере й родина Тимошенків з Черкас. Як розписували фестивальні писанки, бачила й наша знімальна група. Коли спочатку були нарисовані тільки сваги, не було ось цього такого хреста, це була така суто чоловіча писанка. А потім вже додавалися елементи косий хрест, і вона така поєднана чоловіча-жіноча. Ця гігантська писанка представлятиме Черкаси на всеукраїнському фестивалі великодніх атрибутів. Роботи учасників беруть участь у трьох номінаціях – арт-об'єкти, дитяча і традиційна писанка. Галина Тимошенко разом із донькою Марією розписують у традиційних для черкаського краю кольорах – червоному – кольорі нашої землі, зеленому – кольорі весни та жовтому – кольору сонця. Представлятимуть її майстрині у номінації «Традиційна писанка». Прийшла до галереї народного мистецтва, і Мартина Ольга Михайловна давала перший майстер-клас по писанкарству і для майстрів. І зробила таку писанку, так вона, циганські дороги. Я коли її побачила, я закохалася. Я їй допомагала заповнювати великі обсяги. Це чорний, червоний. І коли це все один раз, треба його покривати не один, а два або три слої. Тому ми почнемо займатися на канікулах. Старша донька Галини Тимошенко для конкурсу оздоблює писанку трипільськими орнаментами. Тут традиційний чорний, коричневий і золотий кольори. Це були колоски, але вони трохи стилізовані, щоб воно, коли відходити далі, було наче такий об'ємчик, наче воно як в темноту так проскакує. Потім це домашні тварини. Ну, їх можна, от, якщо набрати в інтернеті трипільська культура, їх завжди зображували на різних посудинах. Це собаки, це їхні домашні тваринки. Перш ніж братися до роботи, майстрині переймали досвід, подорожуючи рідним краєм. Над створенням витвору мистецтва працювала уся родина. Скільки терміни виконання цих робіт були у кожного різних, різний, у нас він надзвичайно малий, це на протязі 2 днів, то дружина робила одну роботу, ми всі разом допомагали іншу роботу її виконувати. Триватиме конкурс у столиці до 24 квітня. Майстрині кажуть, для них головне не перемога, а участь. Юлія Наровкова, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.